інфекційне відділення Збаразької центральної лікарні ошпитали 38 людей з отруєнням після того, як вони з'їли суші. Тернополянці Ніколь у 8 місяців зробили операцію на серці. Як почувається дитина? На Тернопільщині працівники підприємства розробили дистанційно керовану платформу, якою військовослужбовці можуть перевозити вантажі. У 7 людей, які з'їли суші в Збаражі, виявили сальмонельоз. Це інфекційне захворювання. Про це повідомила головна державна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Це як будь-яка інша бактеріальна інфекція, вона лікується і проходить. Якщо не лікувати, можна залишитися носієм на все життя. Нагадаємо, 12 серпня у Збаражі відкрили новий суші-бар, а 13-14 серпня відвідувачі закладу звернулися до інфекційного відділення Збаразької центральної лікарні з ознаками отруєння. Зараз у стаціонарі знаходиться 38 хворих, з них 15 дітей, розповідає Оксана Чайчук. За її словами, знайшли ще 44 контактних особи, з яких 24 обстежились. В ході епідрозслідування встановлено і те, що є контактні особи, які залишалися вдома. Спочатку було 16 термінових повідомлень, потім кількість хворих зростала, і на сьогоднішній день у нас на обліку стоїть 44 також контактних особи, за якими встановлено нагляд і спостереження медичне. При появі симптомів вони також будуть госпіталізовуватись і їм буде надаватися медична допомога. Із контактних осіб це працівники закладу ресторанного господарства, їх четверо, і 40 контактних це з домашніх вогнищ. На дослідження відібрали 15 продуктів, а також питну воду, яка була у закладі, та воду з центрального водогону, розповіла Оксана Чайчук. Продукти харчування і сировина відбиралася як працівниками нашої установи, так і фахівцями Держпродспоживслужби. Очікуємо на результати Держпродспоживслужби і будемо також робити висновок спільний. Заклад зачинили на 10 днів, поки тривають дослідження, розповіла працівниця Держпродспоживслужби Ірина Баковська. За її словами, зараз спеціалісти визначають збудник. Далі потрібен день для його ідентифікації. Чи працюватиме заклад надалі, наразі невідомо, каже Ірина Баковська. Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Тернополянці Ніколь у 8 місяців зробили операцію з подвійного переміщення артеріальних коренів на серці. Її батьки Ольга та Василь Шуб'яки розповідають, зараз донці 10 місяців. І вагітність, і роди. Все проходило благополучно, успішно, але буквально на третю годину її життя лікарі зробили, просто послухали, зробили такий, як сказати, первинний огляд дитини після народження, і почули в неї шум в серці. Згодом у дитини виявили ваду серця, потрібна була термінова операція, каже Василь Шуб'як. Потім нас відправили каретою швидкої в лікарню в Львів. І там почалось наше, як сказати, перше таке хірургічне втручання. Зробили одну операцію для корекції, для того, щоб дитина могла набрати вагу і збільшився її, як сказати, об'єм крові в ній, і вага збільшилась. На наступну операцію чекали 8 місяців, каже Василь. Ніколь щомісяця проходила обстеження. І 4 липня була зроблена ця операція радикальна, в якій зробили цю корекцію, зробили цю радикальну зміну в серці, і поправили те сердечко, клапан, ті майстральні судини поміняли місцями. Вада, що була у Ніколь, зустрічається в 0,15 дітей, народжених з вадами серця, розповідає завідувач відділення дитячої кардіохірургії лікарні Святого Миколая Олександр Ячнік. Через неї до легень дівчинки не надходила достатня кількість крові, каже лікар. За його словами, операція тривала 14 годин. Наша Ніколь поступила до нас в періоді новонародженості з вже діагностованою вадою, яку ми у себе підтвердили. Наскільки я знаю, пам'ятаю, це ми виконали фактично вперше в Україні. Втручання під назвою Double Root Translocation або подвійне переміщення артеріальних коренів. Це одна з операцій, котрі використовуються для лікування тої вади, що була в Ніколь. Проте із цього спектру доступних втручань ця операція, попри те, що вона є технічно найскладнішою, вона пропонує найбільшу анатомічну вигоду. Реконструкція всіх структур серця виконувалася суто з використанням власних аутологічних тканин
дитину. Таке втручання, яке пропонує найдовшу тривалість життя і найліпшу якість життя. З лікарні Ніколь виписали на 21-й день після операції, розповідає Василь Шуб'як. Перший тиждень був дуже важкий, типу, як сказати, і для нас, і для Ніколь, бо, ну, можна сказати, такі були зміни дуже малопомітні. Ольга показує фото з медперсоналом лікарні Святого Миколая, де робили операцію її доньці. Це наш хірург, лікар від Бога. Це всі лікарі, які ходили біля Ніколь. Ніколь, дякувати Богу, після операції вже себе добре почуває. Вона дуже весела в нас, активна, така розумна наша дівчинка. Вона в нас дуже рання пташка, вона рано просинається, половина сьомої, сьома година – це вже підйом. Вже чую, в колисці щось собі говорить. Ага, ясно, думаю, Ніколь вже проснулася. Лілія Лобер, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Що у вас при собі є, де ви взяли, з якою метою ви його зберігаєте? Шишки 200 грам з метою розповсюдження. У 20-річного тернополянина поліцейські вилучили 90 пакунків з канабісом та майже півкілограма інших наркотиків. Про це повідомив слідчий Тернопільського районного управління поліції Ігор Софіянчук. За його словами, поліцейські встановили, що канабіс та психотропні солі хлопець замовляв через інтернет-магазини, фасував їх та продавав. Середньомісячний заробіток даного громадянина становив близько 30 тисяч гривень на місяць. Даного чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Вилучені речовини поліцейські відправили на експертизу, каже Ігор Софіянчук. За його словами, вирішується питання про оголошення тернополянину підозри за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу. Санкція статті передбачає ув'язнення до 10 років. Це кадр з тестування дистанційно керованої платформи для перевезення вантажів. Засновник компанії Ігор Чайківський каже, на платформу військовослужбовці зможуть кріпити зброю та перевозити її. Керують пристроєм через пульт. Ця платформа приглянулася нашим військовим. Ми почали вже тести і випробування цієї платформи з різними типами озброєння. Ігор Чайківський каже, конструкція важить 170 кілограмів. Нам достатньо лише одного невеличкого електродвигуна, потужністю всього-навсього 1,5 кВт, для того, аби приводити цю машину в рух з швидкістю до 5 км/год з навантаженням до 1 тонни. Почали працювати над розробкою електричної роботизованої платформи восени 2022 року. Ігор Чайківський каже, спершу планували використовувати її для сільського господарства. Можна виявляти місця розмноження мишей на полі, відповідно, точково розносити препарати для боротьби з мишами в полі, а не розкидати їх, не отравляти все довкола. Інженер Максим Радомінський каже, один такий пристрій можуть зробити за 2 дні. Конструкція, в принципі, не дуже складна. Є маслобак, насосна станція, це елемент керування плавного повороту, для, ну, тобто збільшення радіусу і точність керування. Це є 2 регулятори оборотів двигунів для одного і для другого двигуна. І також є система електроклапанів для того, щоб виконувати реверс і аверс за рахунок них, яких ми розвертаємося на місці і їдемо вперед і назад. На даний момент ми зараз встановили вагу 400 кг. Один бордюр важить орієнтовно 100 кг. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. Врожай винограду з власного виноградника збирає Віктор Вітомський. Чоловік каже, біля дому вирощує 120 сортів винограду. Віктор – колишній військовий, служив в Афганістані. Там побачив, як вирощують виноград. Коли повернувся в Україну, вирішив вирощувати для себе. У мене було тоді 4 тільки сорта, а вже так серйозно, поширено, я вже займаюся з 2016 року. Це вже які 9 років. Це вже я таких позакуповував нових сортів, нових гібридних форм. Вже в мене майже 120 сортів гібридних форм. А взагалом приблизно десь 200 кущів в мене є. Виноградар розповідає, що ранні сорти вирощує в теплицях. Тут з кінця липня вже збирає врожай. У мене ягода була рекордна – 36 грам ягода. Можете, це майже як курине яйце було. Віктор Вітомський каже, засадив виноградом 10 сотих городу.
Весь час зранку до вечора, весь час я живу на винограді. Я дуже рідко, коли виходжу там, наприклад, в місто, чи я в 5 годині я тільки вже видніється, я йду на виноград. За словами Віктора Вітомського, аби виноград дозрів, потрібно обрізати нові пагони. Чоловік показує, як це робити. Виноград достигає, ото треба чеканку то робити постійно. Отак, бачите, от викидає на пасенках. От вже позав'язав грона. Що воно дозріє колись? Воно не дозріє. Його треба ото пасинкувати, щоб всі поживні речовини зараз, який курс споживає, фотосинтез, через листя, щоб воно йшло все в грона. Виноградар розповів, як на врожай впливає клімат Кременеччини. От у мене тут південний схил горби, горбатого, дуже добре, тут цілий день сонце світає. Добре, якби був північний схил, це було б вже набагато гірше, менше сонця, багато пізніше достигав би. Якщо будуть заморозки, тоді я знімаю його, в ящики прохолодне приміщення кладемо і потихеньку беремо його і до Нового року ще можемо його їсти. За словами Віктора Вітомського, виноград потребує постійної уваги та догляду. Виноград – це свого роду, може, грубо сказано, це наркоманія. Це от так воно заворажує. Виноград – це така рослина, ну, яку не можна ні з чим порівняти. Я не знаю, з чим її порівняти. З якимось кущом чи з деревом. Це особливий догляд. Це дуже багато догляду. Ні одна рослина такого догляду не потребує, як виноград. Улюблений сорт виноградаря – слава Україні. Це виноград дозріє в кінці серпня. Він дуже популярний і заслужено, тому що у нього грона здоровенні, бачите, подивіться, яке гроно, воно ще не достигло. Чоловік каже, з винограду робить родзинки та вино. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. Я бажаю Збройним силам України продовжувати зміцнювати свої зв'язки між різноманітними видами Збройних сил, між різноманітними підрозділами, батальйонами, саме задля того, для вибудовування цієї єдності, для того, щоб ще краще, ще крутіше плечем до плеча продовжувати боронити наші кордони, боронити нашу країну. Ви вже показали нам свій просто незламний, феєричний дух такого українського воїна, якого ця земля не бачила, мабуть, років із 300. Кожному хлопцю і кожній дівчині у формі я хочу побажати, щоб ви якнайшвидше повернулися до своїх домівок, щоб ви могли обійняти своїх близьких, бо ми всі на вас дуже-дуже чекаємо. Ми чекаємо вас незалежно, чи маємо ми з вами родинні зв'язки. Тому що за час цієї війни кожен, хто оборонить мою країну, став мені кревним братом, кревною сестрою. І, чесно, от у мене навіть сльози на очах через те, що ми дуже чекаємо на вас. Ви для нас просто неймовірні люди, стовпи цієї землі, які втримують над нами небо і допомагають нам вірити в те, що перемога станеться. Бо всі ми очікуємо на перемогу. Це наша просто заповітна мрія, і ми всі впевнені в тому, що вона станеться. Я впевнена в тому, що вона буде, що наші старі і наші діти в містах і селах можуть спокійно дивитися на небо, зможуть просто утримувати в собі спокій. А кожна доросла людина, перебуваючи в цьому спокої, в цій любові до цієї країни, буде при цьому уже готова в будь-який момент боронити кордони. Thank you.
дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.